Нові подробиці резонансної справи, купи відходів з України і далі пливуть за кордон. Як борються з наркоманією в районах Закарпаття? Про це і не тільки сьогодні у випуску. Це підсумкова програма «7 днів». В студії Світлана Комлєва. Вечір добрий. Також мої колеги розкажуть про таке. Децентралізаційний марафон, які позитивні зміни відбулись в громадах після об'єднання. Що робити з відходами, як вирішують проблемне питання на Хущині? Мукачівські школярі залишились без дозвілля, доля табору «Мрія». Фестиваль середньовічної культури. В замку Сент-Міклош пройшов срібний татош. Також сьогодні у випуску про те, які зміни підготували українцям у червні, чому переповнене ужгородське сміттєзвалище та як можна зробити дітей щасливими. Тож більше про це вже за мить. І починаємо випуск з найбільш обговорюваної теми тижня. Завдяки інсценуванню вбивства російського журналіста Аркадія Бабченка українським правоохоронцям вдалося зібрати дані про інші заплановані теракти. Нагадаю, увечері 29 травня поліція повідомила, що у Києві нібито вбили російського журналіста Аркадія Бабченка. Пізніше, 30 травня, в СБУ повідомили, що Бабченко живий. Це була спецоперація Служби безпеки. За версією слідства, російські спецслужби через посередника в Україні замовили вбивство журналіста колишньому учаснику АТО. До слова, серед журналістів, яких викликали до Служби безпеки України у цій справі, були телеведуча Тетяна Даниленко та редактор видання «Лівий берег» Соня Кошкіна. За словами Даниленко, у списку СБУ приблизно третина журналісти. Також вона додала, що в СБУ попередили, що надаватимуть охорону людям з цього списку. Наразі тривають дискусії щодо інсценування вбивства українськими спецслужбами, однак головне, що вдалося зберегти життя опозиційному російському журналісту та попередити інші провокації на території України. Щодо ситуації з інсценуванням вбивства Аркадія Бабченка, чимало думок політиків, прокоментував ситуацію відомий закарпатець Ігор Кріль. Великорозумні українські – корисні ідіоти, зрадофіли і провокатори. Час видаляти ту ахінею, яку ви тут несли впродовж двох днів про нашу батьківщину та про крутих російських ідеологів, які переграють нас в інформаційному просторі, і принести вибачення перед працівниками українських спецслужб і просто громадянами України за вашу недолугість, агресію і ненависть до батьківщини. Як тепер виглядає російський МЗС, який зібрався допомагати в розслідуванні вбивства журналіста Бабченка? Як тепер виглядає представник Росії при ООН Небендя, який через півгодини після вбивства звинувачував Україну? Як тепер виглядає європейський Янгланд, який через свого представника порівнював нашу країну з Росією? Як тепер виглядаєте всі ви, корисні ідіоти і зрадофіли? Тепер протухлі котлети і наші внутрішні, і запоребрикові, і західні починають розказувати, як це погано, що СБУ затіяло гру з прикриттям і вело в оману прогресивну громадськість. На гібридну війну найефективнішою відповіддю є гібридні методи. Все інше – програш у війні. Тільки так може з'явитися можливість розкривати зло і демонструвати всю його нікчемність. Ну а в Мукачівському міськрайонному суді розпочалось підготовче засідання перед розглядом справи по підозрюваному у жорстокому вбивстві 27-річного мукачівця. У прокуратурі зазначили, що остаточна кваліфікація у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, вчинене з особливою жорстокістю. За це підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або ж довічне ув'язнення. 6 січня 2018 року щодо підозрюваного Бішкова Едгара Андрійовича Мукачівським міськрайонним судом стосовно запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. 6 січня 2018 року допитаний в якості підозрюваного Бішко в інкримінованому йому кримінальному правопорушенні, передбаченому пунктом 4 частини 2 статті 115 свою вину не визнав, то повідомив, що він даний злочин не вчиняв. Прокуратура додає, у матеріалах справи йдеться про вбивство через ревнощі. Тоді загиблому було нанесено не менше 21 поранення. Під час засідання прокурор та сторона потерпілої подали клопотання про продовження терміну тримання під вартою підозрюваному на 60 діб. Адвокат обвинувачуваного з клопотанням не погоджувалась. Обвинувачений Бішко не має будь-якого наміру переховуватися від суду, а сприятиме з'ясування, навпаки, з'ясування всіх обставин у даному кримінальному провадженні. Бішко Едгар Андрійович позбавлений можливості знищити, сховати або спотворити будь-які із речей чи документів, які мають істотне значення для даного кримінального провадження. Прокурор висловив побоювання, що якщо обвинуваченому не продовжити термін тримання під вартою, він може виїхати за кордон. Обвинувачений, у свою чергу, переконував, що такого наміру немає.
Заграничні паспорти можна здати, не проблема. І якщо там, не знаю, там є такий варіант, щоб подати на заграницю моє ім'я, фамілію для заборони виїзду за кордон, то всі прекрасно знають і розуміють. Вислухавши усі сторони, судді відправились до нарадчої кімнати. Колегією було ухвалене наступне рішення. Продовжити дію запобіжного заходу від тримання під вартою, обраного відносно Бішко Едгара Андрійовича, обвинувачено вчинення кримінального правопорушення злочину, передбачено пунктом 4 частини 2 115 на срок, що не може перевищити 60 діб, тобто до 30 липня 2018 року включно. Суддя також зазначила, що попередньо розгляд справи призначили на 11 червня 10 годину. На Закарпатті прикордонник брав хабарі за сприяння в контрабанді цигарок та приторговував наркотиками. Співробітники Служби безпеки України під процесуальним керівництвом військової прокуратури викрили на хабарі начальника групи молодших інспекторів одного з відділів Мукачівського прикордонного загону. Правоохоронці встановили, що військовослужбовець вимагав від місцевого мешканця понад 1600 американських доларів неправомірної вигоди за сприяння в незаконному переміщенні через державний кордон України 17 тисяч пачок цигарок. Правоохоронці встановили, що сержант вимагав від місцевого мешканця понад 1600 доларів США за сприяння у незаконному переміщенні через державний кордон України 17 тисяч пачок цигарок. Крім того, співробітники СБУ України задокументували факт збуту прикордонникам амфетаміну. У ході огляду місця події виявлено 1000 гривень, яку вказана особа отримала за реалізацію наркотичного засобу особі. Кримінальне провадження зареєстровано за статтею частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Після огляду місця події зазначена службова особа затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На наступний день, 26 травня поточного року, даній особі повідомлено про підозру. Тривають невідкладні слідчі дії. За вчинений злочин чоловіку світить від 5 до 10 років позбавлення волі. Забій обличчя, гематоми та синці. Такі побої отримала 11-річна школярка з Ужгорода. Ще у лютому з невідомих причин сусід підняв на дівчину руку. Зараз Закарпатська прокуратура повідомляє, що нахабного ужгородця на 2 місяці помістили до психіатричної лікарні. Ужгородець, який побив 11-річну дівчинку, направлений до спеціалізованого психіатричного закладу для проведення стаціонарної психолого-психіатричної експертизи. Експертиза триватиме не менше 2 місяців і весь цей час ужгородець перебуватиме під наглядом лікарів. Якщо після експертизи відбудеться суд і навіть Феміда доведе провину кривдника, максимум, що йому загрожує, це штраф або виправні роботи. І до інших тем. Ремонт доріг на Закарпатті відбуватиметься незалежно від провокацій. Про це повідомили обласній державній адміністрації. Списки обласних і районних доріг Закарпаття, які почнуть ремонтувати у 2018-му, почали формувати ще торік, наголосив голова ОДА Геннадій Москаль. Тільки в лютому Кабінет міністрів видав постанову про субвенцію Закарпатській області на ремонт обласних та районних доріг. Що стосується Виноградівщини, то це 15 районних доріг. 1 червня закінчився строк подачі тендерних пропозицій потенційними підрядниками. Протягом 10 днів фахівці вивчатимуть подану документацію на предмет допуску до тендеру, після чого відбудеться аукціон із визначення переможця. Стосовно нещодавнього перекриття доріг на Виноградівщині, в адміністрації вважають цю акцію політичною провокацією. Геннадій Москаль цю ситуацію прокоментував так, цитую, «Ми не дамо перетворювати процес ремонту доріг на політичну кампанію з банкрутілої партії «Єдиний центр». Ця партія була при владі багато років і нічого не зробила для відновлення розбитої вщент інфраструктури». Також голова ОДА заявив, що ремонт доріг на Закарпатті відбуватиметься незалежно від подібних провокацій, а в багатьох випадках і всупереч їм. Не втрачає своєї актуальності на Закарпатті і сміттєва проблема. Зберігати відходи у більшості районів вже ніде. Сортувальні або ж переробні заводи не будують, адже громади не погоджуються виділяти для цього земельні ділянки. Як планують вирішувати це питання на Хущині, розкаже Вікторія Василенець. Тонни сміття із Закарпаття щодня пливуть за кордон. В інтернет-мережі час від часу з'являються відео, де видно, як купи відходів течуть ріками. Іноземні засоби масової інформації цю тему висвітлювали вже неодноразово.
Через стихійні сміттєзвалища в Україні та вирубки лісів у словацькому секторі Бодрог за 10 кілометрів від кордону утворився 200-метровий затор із пластикових пляшок та іншого сміття. Виникає побоювання, що після великих опадів унаслідок різкого підвищення рівня води забруднення може досягти Угорщини, йдеться в описі до одного з роликів. За кордоном передусім занепокоєні поширенням бактерій та різноманітних хвороб. Сміттєва проблема у краї далеко не нова, однак досі актуальна. Сміття вже маємо стільки, що його ані закопати, ані спалити, ані втопити вже неможливо. Однак вихід є. Просто-напросто його не приймає громада. В межах кожного району необхідно принаймні виділити окрему земельну ділянку. І навіть не під полігон, бо це ситуацію не вирішить, а під будівництво сміттєпереробного заводу чи то сортувальної лінії. Адже проблема сама по собі не зникне. Що стосується нашої рідної Хустщини, ми не можемо, на жаль, на сьогоднішній день знайти порозуміння для полігону сміттєвого або сміттєсортувального об'єкту, де би ми могли, мали можливість сортувати і зберігати і побутові відходи, і будівельні відходи, різні відходи, які є сьогодні у нас. Доста нас, ми голосуємо на нас. Кручати мусор. А ти рішаєш. Чужий. Торік на Хустщині місцеві вдалися навіть до блокади єдиного в районі паспортизованого сміттєзвалища, що знаходиться у Золотареві. Люди нарікали, що туди звозять сміття з усього району, не маючи такого права. Звалище вже і так було засипане відходами. Купи сміття почали з'являтись біля самої проїжджої частини центральної автомагістралі, що частково навіть блокувало проїзд. Однак тоді місцевій владі таки вдалося знайти компроміс із людьми і цю проблему вирішити, щоправда, частково. Привели в порядок, знайшли 35-тонного гусеничного трактора, який мав можливість зштовхнути оце сміття від дороги у прірву, але на цьому, на превеликий жаль, і зупинилися, тому що для установки сміттєсортувальної лінії, або навіть якщо говорити про сьогоднішні сміттєпереробні заводи, мова далі не заходила. Чому? Тому що в першу чергу це був негатив народу, який строго відносився до того, щоб будувати якийсь завод чи встановлювати якусь лінію на території того чи іншого населеного пункту. Торік на Хустщині намагалися вирішити сміттєву проблему. Керівники області відвідували населені пункти та обговорювали з місцевими можливі варіанти вирішення ситуації. Однак марно, ніхто не хотів на своїй території виділяти земельну ділянку під будівництво сміттєпереробного комплексу чи зведення сортувальної лінії. Про полігон взагалі мова не йшла. Ми були, здається, разом з вами у Венгрії, ми недавно були і у Республіці Польща. Там інтегрований підхід до технології, яка на сьогоднішній день є. Ці технології строго тримає під контролем відповідна служба і допуску викиду у навколишнє середовище трошки більше, ніж дозволено. Тих чи інших інгредієнтів строго заборонено. Тому хотілося б, щоб ось така технологія прийшла і до нас. На думку керівників району, поки громади не зрозуміють, що вирішення проблеми лише в їх руках, доти сміття менше не стане. Всі жителі Хустського району, незалежно чи то Липча, чи то Вишково, чи то інші населені пункти, маємо порозуміти, що якщо ми не дійдемо згоди щодо сміттєсортувального полігону, то ми будемо в смітті. Не стоїть питання про те, що зробити звалище сміття. Стоїть питання про те, щоб установити сміттєсортувальну лінію. У нас є налагоджені контакти із представниками Львова, які готові будь-який період часу вийти в той чи інший населений пункт. Вже є певні напрацювання із нижнім селищем, тому що вони мають приблизно територію земельної ділянки, де можна було встановити оцю сортувальну лінію, але в межах тільки їхнього куща. Голова ради додає, було б добре, якби сміттєсортувальні майданчики побудувати у різних частинах району. Що стосується міста, то наразі тут немає жодних проблем із сміттям. Принаймні, так запевняють у Хустській міській раді. Стихійних місцезвалищ твердих побутових відходів теж не виявлено.
вчасно забираємо мусор із вуличних баків. На даний момент часу у нас такої проблеми немає. Хустське міське сміттєзвалище займає площу більше 8 гектарів. В експлуатацію його ввели у 1975 році. Порядок підтримується щотижня. Були висаджені навіть вздовж канави берези, щоб вітер не розсіював село Кіріші мусор. Але корови, які люди, які випускають, поїли ті берези. Але ми плануємо висадити іще вже кущі. Заступник міського голови каже, це сміттєзвалище поки не переповнене. Що ж думають місцеві жителі про сміттєву проблему на Закарпатті та Україні загалом? Звичайно, що забруднені і річки, і ліси. А від чого це залежить? Від людей. Від нашої культури. От дивіться, мусорники є, а вони мимо мусорника кидають. Себе треба починати. Надзвичайно небезпечна екологічна ситуація. Особливо турбує, що останні роки дуже сильно засмічуються навіть полонини пластиковими пляшками. Ну, до чого це призведе через пару років, важко уявити. Ну, залежить від законів, які приймаються і наскільки вони виконуються, але в першу чергу залежить від свідомості кожної людини, кожного з нас. Потрібно все-таки, щоб сміття сортувалося і щоб воно не викидалося, і щоб пішло на переробку. Це єдиний спосіб, щоб врятувати місце, де ми живемо. І в продовження теми. 900 кубометрів сміття кожен день викидають в Ужгороді. За рік об'єми відходів виросли майже на чверть. Вивозять їх, як і раніше, на полігон у Барвінку, який давно переповнений. Чи є вихід ситуації, мої колеги розкажуть. Сміттєзвалище у Барвінку вже 20 років. Коли його відкривали, у 1998-му експлуатувати планували 25. Відтоді обсяги відходів, які везуть з обласного центру, Ужгородського району та міста Перечин, зросли. І вже у 2011 році в міськраді констатували – полігон переповнений. Зараз триває його рекультивація, яку мають завершити наступного року. Ці роботи мають коштувати 29 мільйонів гривень. На жаль, цей полігон вже вичерпав свої можливості. Міська рада працює над тим, щоб знайти нове місце для розміщення полігону. На жаль, в межах міста земельних ділянок, які відповідали би критеріям розміщення полігонів, немає. Тому ми звертаємося і до району Ужгородського, і до обласної влади з тим, щоб допомогти і разом спільними зусиллями вирішити питання виділення ділянки під створення нового полігону. Частину відходів з Ужгорода зараз вивозять за межі області на переробку. Папір їде до Луцька, пластик і скло – у Київську область. Теоретично вся Україна з початку цього року почала збирати сміття роздільно. На практиці ж механізми не розроблені досі. Через це смітники залишилися такими ж самими, як і сміття біля них. Для роздільного збору відходів зараз пристосована третина майданчиків в Ужгороді, таких 40. Керівник підприємства, яке вивозить сміття в обласному центрі, зазначає, що саме і як потрібно сортувати. На рівні держави так і не було визначено. На жаль, наше законодавство не передбачає до сьогоднішнього дня чіткого механізму, хто за що повинен відповідати в цьому напрямку, тобто від зазначення виконавців, що хто повинен забезпечити контейнерами, роздільним збором, науковою якоюсь літературою, пізнавальною, врешті-решт, до того, що навіть не зазначено, на які фракції сортувати, як його здавати, що вважається сортованим сміттям у нас в Україні, на жаль, цього ніде немає. Наталія Якуби каже, сортувати сміття у Ужгородці з часу встановлення перших роздільних контейнерів навчилися краще. Містяни, з якими ми спілкувалися, вимоги закону загалом підтримують. Я, наприклад, давно готова. Я приношу у кульочках окремо, кладу папір, кладу скло, але не кидаю в мусор такий, оце загальний. Ну, але це, може, одиниці люди такі. Я, наприклад, лише за те, щоб так чинити, бо то інакше ми потонемо в тому мусорі, знаєте, до вух. За словами заступника міського голови Василя Гомунаєва, до Ужгорода запрошували декількох інвесторів, які могли б збудувати завод із переробки чи сортування відходів. Однак у місті немає земельних ділянок, де такий було б можна розмістити. Крім того, заводи-переробники потребують більших об'ємів сміття, ніж зараз є на Закарпатті. Тож сортувати сміття у найближчому майбутньому ужгородцям доведеться самостійно.
Близько 7 мільйонів людей щороку помирає від хвороб, пов'язаних з тютюнопалінням. Ще 900 тисяч помирають від того, що були пасивними курцями. Цього тижня на Закарпатті в рамках Дня без тютюну, який запровадила Всесвітня організація охорони здоров'я, студенти вишів намагались долучати перехожих до здорового способу життя. Страждають і навколишнє середовище, і люди, які оточують цих людей. В Україні тенденція до тютюнової залежності, на жаль, проявляється в ранньому віці і так само загрожує ранньому розвитку різних патологій та ускладнень для організму. Більше 1 мільярда людей на планеті є курцями. І, до речі, дуже цікава статистика, що 80% курців на планеті є жителями країн з низьким і середнім достатком. І весь тягар, який пов'язаний з поганим здоров'ям і смертністю, якраз лягає і на так бідні країни. Цього року тема Всесвітнього дня без тютюну присвячена серцево-судинним хворобам, які займають перше місце за смертністю. А тютюнопаління чи не головний фактор ризику? Якщо виникнення серцево-судинних захворювань причиною першою є підвищений кров'яний тиск, то друга причина – це саме куріння. От про це хочеться донести в цьому році і на це направлена кампанія. Варто додати, що в Україні за останні роки кількість курців зменшилась з 28 до 22%. Набагато гірша залежність, від якої надзвичайно важко позбутися – наркоманія. Наразі в державі нема жодної програми по боротьбі з нею, а тим часом сотні людей піддаються цій згубній звичці та помираючи в молоді роки від цілого букету хвороб. Яка статистика наркозалежних та як борються на місцях з наркоманією, розкажуть мої колеги. Наркоманія – одна з глобальних проблем 21-го століття. Вона разом із наркозлочинністю стає загрозливим викликом існуванню сучасної цивілізації. Щоденно у світі від зловживання наркотиками помирає близько 500 людей. На Закарпатті ніколи не було такої кількості наркоманів, як є, наприклад, в південних областях або в східних областях. Це в десятки разів. Якщо говорити, де найбільш розповсюджена наркоманія, то це в містах. Це, в першу чергу, Ужгород, Мукачево, Хуст. Лікар каже, найпоширенішим наркотиком на Закарпатті є марихуана, амфетамін, метамфетамін та опіати. Наркоманія – це не лише захворювання конкретної людини. Це і хвороба суспільства. Воно має не лише біологічне, а й соціальне коріння. Дуже важливо правильно та вчасно її діагностувати. Якщо у батьків немає часу говорити з дітьми, то діти знаходять відповіді на свої питання на вулиці. Лікарі кажуть, наркоманія – це перш за все хвороба психічна. Її наслідки відображаються на фізичному стані людини. Для того, щоб взагалі говорити про лікування від наркотичної залежності, це треба поміняти стиль життя людини. Наркотична залежність – це більше, ніж хвороба. Це певний стиль життя. І для того, щоб поміняти стиль життя, має бути відповідна мотивація. Від цього залежить кінцевий результат лікування. Фахівці наголошують, необхідно запам'ятати, найбільша небезпека в першому прийомі наркотику, в першому шприці. Інший бік проблеми – вживання наркотичних речовин підлітками. Правоохоронці кажуть, регулярно проводять превентивні бесіди. Основні – це такі відпрацювання шкіл, бесіди, лекції з молоддю, тому що, перш за все, щоб не допустити, упередити вживання або навіть думки про те, що це є хороший препарат, нам треба провести таку кампанію, як освітню кампанію. Ми це взаємодіємо в плані цього з органами освіти, Закарпатської ОДА, службами справи дітей і медиками, а також службою боротьби з незаконним обігом наркотиків. Також практично щодня патрульні поліцейські Закарпаття вилучають у осіб наркотичні речовини. Буквально нещодавно під час поверхневої перевірки було у 16-літнього громадянина виявлено наркотичні засоби і доволі в такому серйозній кількості.
В такому разі, в такому випадку на місце події викликаються батьки неповнолітнього, і в присутності батьків вже проводяться подальші дії. Слідчо-оперативна група вже перевіряє, вилучає заборонені речі і встановлює їхнє походження. Тобто є і такі моменти. Патрульні стверджують, найчастіше особи починають вести себе підозріло, що й дає підстави здійснити поверхневу перевірку. З початку 2018 року працівниками патрульної поліції задокументовано вже 176 випадків зберігання громадянами при собі наркотичних речовин. Варто також не забувати і про відповідальність. Стаття 309 Кримінального кодексу України передбачає за незаконне зберігання, перенесення, перевезення або виготовлення наркотичних речовин без мети збуту. Передбачає відповідальність у вигляді штрафу або у вигляді позбавлення волі або обмеження волі, або громадські роботи. До прикладу, лише у Хуському психоналогічному диспансері на обліку майже 1500 людей – жителів Хущини, з яких понад 200 – це жінки. І це тільки ті, про яких знають лікарі, бо вони самі стали на облік, аби лікуватися. Тут про наркоманію чули, однак як боротися з таким явищем знає далеко не кожен. Крім того, не всі опитані нами респонденти вважають, що проблема наркоманії поширена на місцевому рівні. Не думаю, що поширено в нас. Не думаєте? Ні, я не зустрічала. Треба уважно бути батькам, я думаю, і лічити дитину, поки видять початок, а далі вже не зміниш нічого, я так думаю. Я нічого про це не можу сказати, бо я не сталкувався з тим, не зустрічався з таким питанням. Але чули про це? Ну, чути чув, але з телевізора так само не зустрічав нікого таких. Я про то мало знаю і на тим не користуюся. Ну, а що чули? А чули, ну, що люди у того мають різні хвороби, типа. Може довести її до смерті, буває, а також, ну, це залежність іде і трата грошей. Обов'язково треба боротися. Як саме? Як думаєте? Більше поліції, щоб не брали взятки і так далі. А наскільки поширена ця недуга? Дуже поширена. Багато які люди це вживають, це дуже погано. Багато хто вмирає і так далі. Батьківське виховання може бути бездоганним, чого не скажеш про оточення, в якому знаходяться молоді люди поза домом. На жаль, ця проблема є досить актуальною, ну, всюди. От станом на вже 2018 рік практично на обліку є приблизно 1340 хворих. Порівнюючи з минулорічним, скоротилась приблизно чисельність на 30-35 чоловік. Але це не є відображення реальної картини. Насправді ж наркотично залежних все більше є, як і тих, хто займається розповсюдженням наркотиків. Так, потрібна добровільна згода хворого, щоб взяти його на облік, і попереднє лікування у стаціонарному відділенні. Ну, що зачасту вони десь пролікуються в стаціонарі, є в них бажання, а от ставати на облік ніхто не виявляє бажання. Досить одиночні випадки. В основному виявлення цих наркозалежних відбувається при профоглядах, коли звертаються на роботу, на водіння, на дозвіл на зброю, або якщо вже проводять працівники в зв'язку із правопорушенням. Але тут також малий відсоток погоджується на лікування і тим паче перебувати на обліку. Ще однією так званою прогалиною є збільшення допустимої норми наркотичних препаратів, що видаватиметься на руки. Наркологи кажуть, якщо раніше мова йшла про 2 грами марихуани, то тепер хочуть збільшити до 20. Наприклад, за даний вже звітний період було обстежено і проліковано 777 хворих. З них 303 амбулаторне, інші стаціонарні проводилися лікування. Серед профілактичних оглядів було на звернення всього на 756, і з них практично десь чоловік 20 було виявлено. Ну, і, звичайно, значною проблемою є, що коли на роботу устраюються, то да, вони приходять на обстеження. А от коли продовження, ну, медичної довідки на водіїв, то ніхто не приходить. Дістали права і все, забули. Варто пам'ятати, коли людина опиняється на роздоріжжі, то їй потрібно взяти волю в кулак та не допустити помилки ціною в життя. Відтак зробити правильний вибір і відмовитися від спокуси. Проводять в основному консультації, назначається в основному дезінтоксикаційна терапія, якихось
щоб зменшували залежність, не завжди є. Зачасту є якась психологічна проблема. Як людина втікає від неї шляхом от вживання чи алкоголю, або якихось інших наркотичних препаратів. Або якісь соціальні незахищені версти, вони більш піддаються такому впливу. Як наслідок вживання наркотиків, емоційно-вольові розлади людина стає неадекватною та агресивною. Далі йдуть вже більш серйозні психічні розлади, у їх числі і галюцинації. У Хусті лікують хворих зазвичай амбулаторно, стаціонарно лишень в Закарпатському обласному наркодиспансері або ж у обласній психіатричній лікарні міста Берегова. Перший місяць літа принесе українцям низку змін. Вони, зокрема, торкнуться підвищення деяких тарифів в сфері житлово-комунального господарства, вищих навчальних закладів та банків. Відтак, з 1 червня підвищується вартість послуг фіксованого телефонного зв'язку для населення. Це не стосується абонплати, яка регулюється державою. Подорожчують і ціни на проїзні квитки. Тож відтепер українці платитимуть за квиток на 12% більше. Також з 1 червня «Нафтогаз» підвищив ціни на газ для промисловості. При цьому, як очікується, ціна на газ для населення не зросте ще як мінімум до 1 серпня. Зміни у сфері житлово-комунальних послуг також будуть. Одна з норм нового закону стосується запровадження пені за прострочену плату за послугу. Щоправда, ця норма вводиться в дію з 1 січня 2019 року. Також з 1 червня планується здійснення ліцензування освітньої діяльності вишів винятково в електронному вигляді через єдину державну електронну базу з питань освіти. Посвідки на проживання оформлюватимуть у формі ID-карток. Також з 1 червня іноземці та особи без громадянства зможуть оформити посвідку на постійне проживання у формі карти, що містить безконтактний електронний носій. У Верховній Раді озвучили нові ставки розмитнення іноземних авто. Парламентський комітет з питань податкової та митної політики розглядає можливість зміни ставок для розмитнення автомобілів. Про це заявила у своєму інтерв'ю голова комітету Ніна Южаніна. За її словами, нові ставки розраховані таким чином, щоб вони захищали країну від екологічної шкоди, якої завдають старі автомобілі. Зараз на новий автомобіль з об'ємом двигуна в 1,6 тисяч кубометрів акциз становить 427 євро, віком до 5 років – 2629 євро, понад 5 років – 3906 євро. Відтак, за новий автомобіль з таким об'ємом двигуна потрібно буде сплатити 150 євро, до 5 років – 300 євро, 2005-2009 років випуску – 750 євро, 2000-2004 років – 1500 євро. Адміністративна реформа, яку почали втілювати ще у 2015 році, потрохи приносить свої плоди. І хоча у децентралізаційному марафоні Закарпаття займає не перші позиції, успіхи таки є. У 2017-му у краї утворилося ще три ОТГ – Парачинська, Іршавська та Баранинська. Над об'єднанням замислюються і в інших районах області. А щоб пришвидшити цей процес, людям вирішили продемонструвати, що досягли уже створені ОТГ на прикладі однієї з перших на Закарпатті – Тячівської. Детальніше у сюжеті. Тячівська об'єднана громада входить у десятку кращих в Україні. Із адміністративним центром у Тячеві до її складу входять навколишні населені пункти – Тячівка, Руське поле, Лази та Округла. Експерти кажуть, зміни після об'єднання тільки позитивні. Передусім, це відзначилося на бюджеті ОТГ, а відповідно і на її розвитку. Для того, аби проінформувати жителів інших населених пунктів, на прикладі Тячівської об'єднаної громади, представникам місцевої влади Берегівського, Мукачівського та Хуського районів розказали усі нюанси об'єднання. Мета сьогоднішнього заходу взяти сільських голів необ'єднаних громад, повести в об'єднані громади і показати, які зміни відбуваються у селах, що стали ОТГ. Тобто, що змінюється? Щоб вони побачили реальні кілометри асфальту, щоб вони побачили відремонтовані комунальні заклади, щоб вони побачили зовсім інакшу сільську раду, в якій людині не просто комфортно, вона може сісти в теплі, при доброму освітленні, отримати усі послуги, які їй необхідні. Голова Тячівської ОТГ Іван Ковач каже, коли постало питання про об'єднання населених пунктів в одну громаду, люди не знали, що на них чекає у майбутньому. Тому доводилося населення інформувати, їздити на місця та переконувати. Зміни будуть лише позитивні. Розказали їм раз, розказали другий раз. Воно нелегко йшло. Тоді про це говорили, як про космос. Що це люди хочуть, що їм мішає там. Міським, районним та сільським депутатам, які приїхали на зустріч із інших районів області, голова Тячівської ОТГ порадив брати ініціативу у свої руки. Переконати місцевих жителів, що після об'єднання у їхніх населених пунктах буде краще.
Повірте мені, ви своїм авторитетом зможете переконати різні категорії людей. Якщо ви цього не хоче цього еліта, воно ніколи не відбудеться. Якщо ви думаєте, я не хочу обіжати народ, що народ дуже сильно розбирається і хоче в цьому розбиратися, то ви помиляєтеся. Іван Ковач розповів, після об'єднання в одну громаду у населених пунктах, що увійшло до її складу, окрім Тячева, чи не вперше за період незалежності капітально відремонтували автошляхи та установи, що роками потребували реконструкції. Після розмови з головою ОТГ зустрілися і старостами сіл. У Лазах проїхалися відремонтованою дорогою. А ще кілька років тому місцеві про таке покриття і мріяти не могли. Самі дуже проблемні дороги були. Дійсно, треба було їхати до Тячева від сільської ради до 40 хвилин. Ми тепер поїхали хвилин за 7-10. Дитячий майданчик побудовано, спортивний майданчик у Курії вже є 40 на 20, цей невеликий штучним покриттям. І цього року планується закінчити, почати і закінчити в Лазах спортивний майданчик. Є стадіон в Лазах і в Курії, так це саме є. У селі Руське Поле теж побудували нові дороги, встановили сучасне освітлення, відремонтували школу та садочки. І ще коли ми були не об'єднані, у нас бюджет був 2 мільйони 700, село було дотаційне, збирали ми своїх коштів до 300 тисяч. На сьогоднішній день є в нас відремонтована капітальний ремонт дороги Головна і Карпатська. Той рік була відремонтована Травнева. Відремонтований дитячий садок номер 2. І ще в цьому році буде проведено утеплення і обробка повон дитячого садочка. Так само встановили освітлення на всіх вулицях у селі. Збудували спортзал, де будуть проходити тренування з греко-римської боротьби. А у планах на цей рік – ремонт амбулаторії і не тільки. Успіхи громади представників із інших районів здивували. Дуже серйозний крок був Тячівської міської ради, і я бачу, села вони виграли у цьому досвіді. Це велике покращення. Якщо дивитися на питання, яке піднімається на сьогодні на Бергівському рівні, і чому ми сьогодні сюди приїхали, я думаю, що наші села ще не готові. У нас трошечки інакший менталітет. На жаль, на сьогодні тільки двоє голів з Березького району приїхали, із 31 голови. Тобто, я думаю, що вони просто-напросто так само, як і люди, вони просто не будуть мати інформації і не мають того досвіду, щоб побачити це все. Оце треба робити і це треба показувати, про це треба говорити. До слова, на Берегівщині питання об'єднання прилеглих населених пунктів із містом теж обговорювали. Участь у такій ознайомчій поїздці взяв і Івановецький сільський голова з Мукачівського району. За словами Івановецького голови, до них надійшла пропозиція об'єднатися у громаду з адміністративним центром у Мукачеві. Зараз буде обговорення і сесію сільської ради буде прийнято відповідне рішення. Загалом учасники усвідомлюють, від об'єднання у громади населення тільки виграє. Успіхи Тячівської ОТГ мали б мотивувати сільських голів та представників міської районної рад об'єднуватись у громади з іншими населеними пунктами. Ну і звісно, коли ти привозиш сільського голову, який в житті не бачив в своєму селі якісної, хорошої дороги, і ти його привозиш в громаду, яка існуючи 3 роки, умудрилася в селі, де не було ніколи дороги асфальтної, зробити 12 кілометрів асфальту покласти, ідеально, де діти катаються на роликах, то очевидно, що він змінюється. І коли він приїде до себе в село, він стане цим агентом змін. Цими днями пролунав останній дзвоник, і більшість батьків постануть перед вибором, куди відправити своїх дітлахів на відпочинок. Хтось залишиться в таборах, що організовують при школах, однак віддати свою дитину в стаціонарний табір у Мукачеві не вийде. Тут їх просто немає. Ще не так давно поруч з містом діяв табір «Мрія». Проте вже кілька років поспіль заклад, у якому відпочивали сотні дітлахів, щороку не функціонує. У якому стані комплекс зараз та чому він закритий для школярів, мої колеги дізнавались. Табір є, відпочити не можна. 28 будиночків для проживання, басейн, облаштоване озеро, спортивний майданчик – все, що треба для гарних літніх вакацій. Проте мрія вже котрий рік поспіль лише в дитячих мріях.
Табір «Мрія» знаходиться за 20 кілометрів від Мукачева в селі Лісарня. Чисте повітря, поряд річка, загалом доглянута територія. На вході нас зустріла жінка, назвалася завгоспом. Пані каже, що не знає, чому табір закрили. На територію вхід заборонений всім. І наша знімальна група не виключення. Яка причина? Чи що я на територію нас не поставили? Нікого, не на вас. Проте, пройшовшись вздовж паркану, бачимо, що будиночки в непоганому стані. Видно навіть, що перед входом зводили цілий корпус. Що ж спонукало депутатів Мукачівської міської ради в січні 2015 року проголосувати за повну ліквідацію закладу? Як виявилося згодом, причина була у відсутності коштів у міському бюджеті, а також оптимізація та скорочення видатків на утримання закладів комунальної власності. Хоча ні, спочатку у січні 2015-го вирішили здати в оренду. Через місяць, 26 лютого, це рішення скасували, а розпорядженням від 17 березня повністю ліквідували оздоровчий заклад. Цікаво, що у 2014 році було виділено 400 тисяч гривень з обласного бюджету на ремонт та реконструкцію будівель. І очевидно, що реставраційні роботи були проведені. Однак табір закрили. Наразі ж місто виділяє понад 1 мільйон гривень на табори при школах, яких цьогоріч буде 8. Із 4 по 24 у нас у школі є табір. Так. 20 днів. Та там ми будемо вчити англійську, як у школі. Угу. А кудись за місто вам не пропонували їхати, наприклад, «Мрія» або якийсь інший табір? Ні. Нам було передбачено на цей рік на оздоровлення понад 1 мільйон гривень. На жаль, це оздоровлення буде проводитися тільки у школах в денний час. Це не що інше, як та ж школа, але з виділенням коштів на харчування для тих дітей. Діти йдуть практично в школу і вертаються обратно. Ніякого того оздоровлення у межах міста, де і вихлопи газів і так далі, це не оздоровлення. Натомість на утримання «Мрії» виділяють 500 000, де не оздоровлюватимуть нікого. Ці кошти протягом року спрямовують на заробітну плату 9 особам, що працюють на «Мрії», на оплату електроенергії та на предмети і матеріали. Це видно із відповіді на запит. Мене дивує, що для чого тоді держати цих людей, витрачати 500 000 гривень, якщо цей об'єкт не працює. Навіває така думка, що влада зацікавлена, щоб цей об'єкт не працював, а в майбутньому десь приватизувати або продати, або ще що зробити. Ми запитали у мукачівців, чи потрібні місту оздоровчі стаціонарні табори для дітей. Ну, потрібно, звичайно, бо скільки дітей, куди ж їх дівати всіх влітку. Потрібно чимось їх займати. Я не думаю, що достатньо при школі. Мабуть, краще, щоб вони виїжджали, от як є стаціонарні такі табори. Це краще. Набагато? Так, набагато краще для дитини, тому що вона стає трохи самостійною. Ну, вона сама навчиться там пришивати гудзики, коли він відірвався, чи там сандальку собі сама поремонтує. Це для дітей краще. Бо батьки і наразі, і так було завжди, дуже сильно опікаються дітьми. Наразі ж ситуація невтішна, «Мрія» не функціонує і, судячи з усього, відновлювати діяльність закладу міська рада не збирається. Де мукачівці оздоровлюватимуть дітей – питання. Хоча пропозицій тепер немало. В місті чимало оголошень про літнє дозвілля дітей. Правда, ціни середньостатистичному містянину не по кишені. Наші діти – наше майбутнє. Це усім відома істина. У кожної родини своя історія і свої проблеми. Проте діти повинні отримувати лише позитивні емоції та спогади. Міжнародний день захисту дітей, який ми відзначали цього тижня, це перш за все нагадування дорослим. Про те, що дитина – це майбутнє не лише окремої родини, а й держави в цілому. Найважче доводиться тим дітлахам, які позбавлені батьківського піклування та любові. Тож ми вирішили приділити їм особливу увагу в нашому наступному сюжеті. На Закарпатті нині понад 2 тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ще близько 250 живуть у інтернатах, при тому, що ще 5 років тому їх було 433. 577 дітей підлягають усиновленню, але тільки 57 пар хочуть всиновити дитину. Однак не завжди вдається знайти з нею спільну мову. Торік були 3 випадки, коли дитину повертали. Причиною стало звернення самих усиновителів про те, що не склалися стосунки. Це трагедія, як і для дитини, повірте, для фахівців, які розглядають це питання, тому що ти розумієш, що це надрив трошечки психіці, психології дитини.
На Закарпатті встановлено 38 дітей, з яких 27 встановили громадяни України. При цьому в області діючі понад півсотні будинків сімейного типу. І таким чином близько 85% дітей на вихованні. Кількість дітей, які в сім'ях, і інша сторона – це те, що у нас зменшується кількість дітей, які перебувають в інтернатних закладах. А це 13-річна Маріанна. У неї ще 11 братів та сестер. Вона читає книги, колись пробувала грати на баяні, а зараз займається співом і вже замислюється про майбутню професію. Врачом хотіла. Лікар. Так. А ось маленькі Дарина та Христинка. Їм всього 7 та 9 років. У їхній сім'ї 6 дітей. Усі вони дружні та допомагають один одному. І в кожного свої обов'язки. Мамі помагаю посуду мити, пораю. Мені подобається робити торти. Їхня мама розповідає, що знаходить спільну мову з кожним. І всіх їх вчить поводитися з іншими гідно. Саме головне – це ніколи не шкодити іншим, не брехати, не обіжати других. Але без труднощів ніяк. Найважче пояснити дитині, що можна, а що заборонено. Деколи буває тяжко знайти з ними спільну мову, деколи буває тяжко донести їм те, чого ти від них хочеш, чому так повинно бути, а не інакше. Але то з часом потрошку доходить. В їхній сім'ї 8 дітей. Мама, пані Мирослава, уже не уявляє свого життя без дитячого галасу. Разом працюють, разом і відпочивають. Кожний вечір ми збираємося з сім'єю, обговорюємо про день, який минув, кому що сподобалося, кому що не сподобалося. Справляємося, їсти готуємо всі разом, вони качалки, досочки, тісто люблять місити, булочки. Всі разом залучаємо діток, щоб вони, тому в нас як в ігровій формі. До Дня захисту дітей, яке відзначають 1 червня, понад 70 дітлахів зібрали в Ужгородському замку. Кожен зайнятий своєю справою. Хтось малює, хтось ліпить з пластилину, а хтось виготовляє іграшки. А головне – всі веселяться та радіють. Усіх цих дітей об'єднує те, що вони живуть в дитячих будинках сімейного типу. І хоч вони ще зовсім юні, але вже особистості. Тому дуже важливо знайти з кожним спільну мову. Виховувати треба себе спочатку. І правда, дитина невербально завжди считує ту чи іншу поведінку батьків. Ви можете дитині казати, що не обманюй або не ображай, але при тому, якщо ви сам обманюєте і ображаєте інших людей, то, скорше всього, для дитини це будуть пусті слова. І дуже важливо спілкуватися з дитиною на рівних, пояснювати їй свою позицію, і тоді вона відчуватиме довіру та піклування. Адже трапляються випадки, коли діти тікають з дому. Загалом в Закарпатті з початку року зафіксовано 68 заяв про зникнення дітей. Більшість із них вдалося розшукати, але про місце знаходження ще декількох досі невідомо. Трапляється і коли діти можуть бути втягнені до злочинності, чи самі можуть стати жертвою злочинців. Я звертаюся до всіх батьків, до всіх небайдужих громадян дивитися за цим моментом, коли діти йдуть в водойму. Без супроводу дорослих, без супроводу батьків можуть стати жертвою злочину. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, прохання, якщо в разі якісь є протиправні дії відносно дітей або за участю дітей, прошу звертатися до нас на 102. Кожна дитина має право на щасливе дитинство. І окрім обов'язків, у першу чергу вони мають і права. З минулого року збільшилась кількість дітей, які проживають у неблагополучних сім'ях. Станом на 1 квітня у 295 таких сім'ях живуть 779 дітей. І серед цих є ті, на кого жорстоко піднялася батьківська рука. Я маю право на відпочинок. Я маю право не боятися. Я маю право на навчання. Я маю право на безпеку. Ми це можемо захистити мене навіть від батьків.
Поліція може захистити мене навіть від вчителів. Поліція може захистити мене від моїх однокласників. Ті, кому до вподоби активний відпочинок та оригінальні розваги, не оминули масштабний фест «Срібний Татош», який традиційно проходив наприкінці травня на Мукачівщині. В атмосферу середньовіччя можна було поринути навіть без машини часу. Лицарі, лучники, танцівники, трубадури та інші суб'єкти тогочасної культури ожили завдяки місцевим історичним реконструкторам та їх колегам з інших міст. Занурилися в атмосферне дійство і наші журналісти. Фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош» традиційно пройшов чи на Дієві. Цьогоріч ми вирішили на максимум поринути в атмосферу 14-15 століття, тематично вбралися і вперед у середньовіччя. Пізнавати минувщину надалі довелося самостійно. Наш рицар був змушений присвятити себе справам військовим. І відразу про бугурти, масові поєдинки, щита, видовище. Ніхто нікого не шкодує, всі б'ються по-справжньому, з тією відмінністю від автентичного бою, що зброя не заточена. Приїхали на фестиваль чимало учасників Національної збірної України з історичного середньовічного бою. Серед них Григорій Чеплуцький. Нещодавно хлопець повернувся з битви націй, де виборов срібло в номінації «Професіональні бої» у ваговій категорії до 75 кілограмів. А також став срібним призером у складі збірної України в номінації «Масові бої» 21/21. Мені подобається бити людей железними палками. Історичний середньовіковий бой – це молодий вид спорту, єдиноборство контактне, в якому можно, ну, как в любых единоборствах, можно бить людей, но в отличие от других видов боевых искусств, это командное взаимодействие, что дает гораздо больший адреналин. На Срібному Татоші, однак, Григорій в ролі арбітра. Каже, що судити поєдинки – справа не з легких. Бійці викладаються на повну, ударів багато, рахувати треба уважно, оскільки між переможцем і програвшим різниця часто мінімальна. З приводу фестивалю, каже, топ рівень. Это замечательный фестиваль, один из лучших в Украине. Здесь все просто супер. Самое любимое мероприятие в Украине. Проте не боями єдиними розважали присутніх. Дуже потужною була кінна частина. Красені скакуни просто вражали. Варто відмітити, що цьогоріч вперше відбувся кінний рицарський турнір. Ну яке середньовіччя без рицарських турнірів, де на кону серце прекрасної дами? Займаються історичною реконструкцією нерідко цілими родинами. Для сім'ї Бартош, окрім цікавого проведення часу, це ще й пізнавальна діяльність. А ще адреналін і вдосконалення власних здібностей. Костюми шиють самі. За костюми в родині відповідає мама. Сама шила. Тільки самі, все по книжкам. На жаль, тільки англійським книжкам приходиться переводити і брати візерунки, як то має бути. Ніколь, будь добра, як жити в такій сім'ї? Дуже інтересно. Поринути в середньовічну атмосферу дозволяла й кухня автентична, без картоплі та інших культур, які з'явилися на наших землях набагато пізніше. Звичайно, що готували здебільшого м'ясні страви. Однак були й бюджетні, так звані селянські варіанти, наприклад, чечевиця або нут. Росла ця культура практично всюди, є ситною, а тому була дуже популярною серед небагатих верств населення. А от рис з м'ясом – це вже страва заможних. Крупися розварювали до стану розмазні, да? Робилися на густих м'ясних бульйонах, да? Або просто витаплювалися шкварки, заливалося і так по воді ся тушило. Значить, все робилося максимально, щоб то ся зварило не скоро, але довго не псувалося в силу того, що воно жирне. Да? Ми готували борщ. Борщ ходив раніше в древній. В середньому віку ходив меню багатих людей. Правда, картошки не було, була торгання, була, ну, рис для дуже багатих людей був, тому що раніше, ну, а бідні їли чечевицю. І тому от ми готуємо борщ іменно з торганю, якби немножко для багатих людей, немножко його переділили на більш сучасний лад.
Традиційно прийшов на фестивалі і так званий «Літ Татош». Літературна частина була представлена чималою кількістю поетів та письменників, віп-гостею серед котрих стала Галина Малик. Я сюди привезла головну книжку «Срібного Татоша», яка називається «Мандри і подвиги лицаря Горчика». Оце, до речі, єдина книжка в Україні про лицаря, який колись воював із Зміями Гориничами, із всякими іншими, 2, 3, 4, 5 і 100-головими зміями. Це книжка жартівлива, вона для дітей молодшого шкільного віку. Не забули організатори і про малих відвідувачів. Кожен міг покататися на поні, виліпити горщик, а також взяти участь у квесті. Окрім того, була організована дитяча платформа з аніматорами. Тут відбувається багато майстер-класів, також дітки в будь-який час можуть прийти намалювати щось. У нас є корона відгуків, де люди запишують відгуки про, і так само діти, про сам фестиваль. Вони можуть поліпити з екологічного соленого тіста, відвідати, попробувати зробити великі бульбашки. Всі бажаючі могли покататися на конях, постріляти з лука, пройтися замком, послухати про історію кохання Ілони Зріні та Ємри Текілі, а також потанцювати. Майстер-клас проводили дівчата з Дому історичного танцю та гри «Тартан». Цікаво, що перед танцем можна було почути і про історію його появи. Зараз ми б хотіли станцювати «Скудрінку», це був більш бойовий танок. Дуже багато слов'ян мали таку гарну традицію, вони йшли стінка на стінку. Таким чином вони виражали свої емоції, нібито змагалися одне з одним. Ну, ми зараз покажемо першу частинку, отже стінку на стінку ми зараз двох не покажемо, це було масовий танок. Річ участь у фестивалі, окрім закарпатських, взяли реконструктори з Одеси, Тернополя, Харкова, Києва, Луцька, Житомира, Львова, а також сусідніх країн Словаччини, Молдови та Угорщини. Це й бійці, і лучники, і танцівники, а також музичні гурти, які доповнювали атмосферу середньовіччя. Такі фестивалі часто спонукають романтиків до більш рішучих дій. Цьогоріч Татош допоміг одному з них попросити руки та серця прекрасної дами. Я дуже переживаю, не знаю, як вийде. Сер Джон Барінг. І я думаю, хлопці зараз йому трохи підіграють. В нього є кілька слів, в нього є що сказати, а краще показати. Фестиваль сподобався всім. Гості приголомшені як боями, так і атмосферою загалом. Гурти люблять це, профбої саме те, що я чекаю. Люблю профбої подивитися. Я би хотіла, щоб в році було не один раз в рік фестиваль, а десь два рази. Фаєр-шоу, то дуже запам'яталося. Ще мені запам'яталося коні. Відвідали фестивалі керівники району. Голова райдержадміністрації каже, що це дійство – візитка Чинадієва. Це одна з таких родзинок і Мукачевщини, і Закарпаття, зокрема. Ну, тут ми бачимо десятки людей, які своє хобі показали для всіх сьогодні, для туристів. Це дуже чарівно, красиво, багато емоцій. Організатори фестивалю також залишились задоволені. Нам пощастило з погодою, вона була ідеальна. Приїхали всі лицарі, всі клуби, котрі ми очікували. Ми дуже раді, що вони всі прийшли в повному зборі.
Ну, бої в цьому році набагато вищому рівні, ніж були в минулому. Дуже радий за наших бійців ордену Святого Миколая, котрі витримали цей тиск, навіть показали хороші результати. Єдине, на що нарікали, так це недолік потягів на Закарпаття, через що чимало реконструкторів не змогли потрапити на фестиваль. На жаль, мусимо констатувати так, що справді вихідні дні, відсутність достатньої кількості квитків залізнодорожних в напрямку на Закарпаття призвело до того, що в останні дні буквально багато учасників, які планували, які вже давно навіть подавали заявки на участь в фестивалі, вони просто фізично не змогли до нас доїхати. Але незважаючи на це, фестиваль зберіг свою масштабність. Наша ж знімальна група поринала у середньовіччя як могла. Що з того вийшло? Доброго дня. Доброго дня. Як я вам, як середньовічна леді? Ви шикарна середньовічна леді. І нічого мені не хибить? Зовсім нічого, хіба що мікрофон. Я схожа на середньовічну даму. Угу. Скажіть, будь ласка, я схожа на середньовічну леді? Так, зовсім підходите. Образ, який дотриманий зверху і донизу. Чи треба, Я описалася як журналіст у середньовічну атмосферу. Безперечно. Саме от такий образ, це є традиційний образ 14-15 століття. І як журналіст, і як історичний реконструктор, безперечно, ви описалися в атмосферу фестивалю «Срібний Татош». Середньовічний мікрофон. Таким побачили цей тиждень мої колеги. Гарних вам новин та віри у краще. Дивіться нас на нашому сайті та в мережі YouTube. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі на цьому ж каналі.